Ми зараз то, то є наш садочок сестер Святого Йосифа, де кожного дня до нас приходили дітки. Маємо 72 дитини. Це є молодша, середня і старша група. І кожного дня, так як ми чули радість дітей, голоси дитячі, то був такий день, який, напевно, ми в історії нашій запам'ятаємо на все життя. Це було, власне, 24-го, коли привели нам небагато дітей, кілька. І за півгодини нам їх забрали, бо ми вже знали, що є війна. Напевно, це тоді для нас було це велике пережиття. Якось так не могли ми собі повірити, що це є дійсно правда. І пізніше вже ми садочок закрили, тому що для безпеки дітей. І використовуємо його в таких цілях, якщо люди їдуть до Польщі, десь за кордон, бо то є Чехія, ну, хто як може, так рятує своє життя, то в нас ночують на садочку. Тут також ми ці приміщення використали для людей, які теж є біженцями з Києва. І вони тут, ціла родинка живе. Натомість в садочку тільки ночують і, ну, і далі там, де треба, вони йдуть. Одні люди це були з Запоріжжя, багатодітна сім'я, їх священник вивозив. А другі люди були з Києва, але через Вінницю їхали, бо різними дорогами поверталися. Ну, вертали, щоб, ну, таку мали можливість, то в нас були. Наразі не маємо цих людей, але готові є до того, щоб цих людей приймати. То можемо показати, як це виглядає. Треба прийняти людей, то ми, власне, так хочемо, щоб їм тут постелити, бо на підлозі не буде холодно, бо підлога огрівається, і тому вже так, як така буде потреба, то ми тут, власне, приготували ось таке для людей. І тут сестра Фіделіса, котра працює кухаркою, то, власне, тут є кухня, і теж, так як поставили каструлі в перші дні, що це мали прийти варити, і так воно якось лишилося теж для нас таким. Це є їдальня для дітей старшої групи, тому що старша група, вона має інший трошки режим, бо ми діток готуємо до школи і є трошки більше занять. Кабінет, де наша медсестра має, як то кажуть, свій кабінет, де дітей довідки приймає. Ну, все таке, як ну, має, кожна має група свою папку. Кожного дня кожна група має свою годину, це небагато, 15-10 хвилин. Залежить, як сестра чи вихователь провадить молитву, але кожен день ми з дітьми сюди приходимо, пояснюємо їм для них, що це є святе місце, святе святих, де ми маємо зайти і віддати Богові честь. І діти знають, що заходять, вони отак пальчика тримають, що це ми сюди зайшли. Молитва є Отче наш, до Радуйся Марія, до Ангелочка ми молимося. І пізніше також співаємо для Ісуса пісні. Дозволили тільки на 18 дітей, але ми насправді дуже такі вдячні, що нам дозволили відкрити цю третю групу, бо вона була не планована. І тому наразі так, ну, і батьки теж так тішуться, що ще, тобто 20 дітей, це ще більше ми могли прийняти. Ось так. Божастрийська є. Ми як пробуща переселяли з його образами, бо ж в нього там зараз ремонти на Плевані. То ми втішили, що знайшли цю ікону. Якби не війна, ми б її сюди не принесли. А так просто принесли, сказали: Матінка Божа, ти маєш тут зберегти наш садочок, монастир і всіх в Стрию. З дітками ранкову гімнастику, заняття з фізкультури, також свята, весняні, осінні, випуск, то тут, власне, маємо ось таке приміщення, де використовуємо на такі різні ранкові і різні такі. Бо тут дуже пряме сонце. Поки ці туйки виростуть, то, ну, трошки є зажарко, то для того ми так тут таких дві парасольки зробили. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Антон, я служу вікарієм в парафії народження Пресвятої Діви Марії, ось в цьому храмі. Зараз триває адорація і взагалі маємо цілий день адорації в намірі миру в нашій батьківщині, в намірі навернення Росії. Кожного дня тут приходять люди, записуються теж, щоб чувати на адорації з Ісусом. Теж перевозять нам добродії з Лязкової, знайомі отця пробоща, допомогу вже привозили декілька разів. Частину з тої допомоги ми відвозимо в гуманітарний штаб тут при Стрийській районній військовій адміністрації.
частину харчів, теж інших речей, які потребує військо наше. Вони вже там відправляють на місця, які відповідно потребують. Також частина продуктів пішла до сестер, які зараз приймають біженців. І плюс ще люди, які будуть потребувати з нашої парафії, можуть прийти. І тут ми маємо продукти і інші речі, які можемо їм, власне, дати.